Михайлу Бекеру Криворізький суд дозволив виїхати з України до Ізраїлю на лікування. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив Костянтин Глоба, адвокат Бекера. Юрист назвав таке рішення суду черговою перемогою у справі мостобудівника. Результату вдалося досягти завдяки Європейському суду справ людини. Нагадаю, що Михайло Бекер один із фігурантів справи про капітальний ремонт нового мосту в Дніпрі. Він також директор підрядної фірми «Мастбуд», яка і виконувала роботи. Також додам, 26 вересня. Апеляційний суд підтвердив недоцільність 40 мільйонної застави Михайлу Бекеру і йому дозволили повернутися додому в Київ під заставу у 2 мільйони 7 тисяч гривень.